огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за останню добу. Далі в ефірі мене звуть Катерина Гірова. Ми починаємо. На Рівненщині у ДТП розбилася ціла сім'я. Вони якраз поверталися від гостей додому. Серед ночі їхнє авто з'їхало в кювет та врізалося в дерево. Водій та його трьохмісячний малюк загинули, мати з донькою вижили. Зараз вони в лікарні. Родина із села Жадень Дубровицького району якраз поверталася вночі додому від гостей. На годиннику було 2:30. Автомобіль, на якому пересувалися чоловік і жінка та їх двоє дітей, злетів в кювет, врізався в дерево. Свідки автопригоди викликали медиків та міліцію. Скалічену жінку та її трьохрічну доньку ледь вийняли із понівеченого салону авто. Нашим підрозділам довелося розтягувати даний автомобіль, щоб дістати загиблих і потерпілих за автомобілем. Зараз потерпілі в районі лікарні. 28-річному батьку, який їхав за кермом, та його трьохмісячному сину вижити не вдалося. Вони загинули на місці ДТП. За попередніми даними, 28-річний житель Дубровицького району, керуючи автомобілем марки Renault Kangoo, з невідомих поки причин допустив з'їзд автомобіля у кювет, після чого допустив наїзд на придорожнє дерево. Відомості по факту дорожньо-транспортної пригоди внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження. Слідчі з'ясовують усі обставини, а також причини даної дорожньо-транспортної пригоди. Що насправді сталося на дорозі, яку можливу помилку допустив водій, має з'ясувати слідчі міліції. Відкрито кримінальне провадження. Ще одна схожа аварія у тому ж Дубровицькому районі трапилася ввечері. Там водій легковика не справився із керуванням і врізався в дерево. Автодорога Дубровиці-Володимирець-Суховоля, 14 квітня, 21 вечора. Водій автомобіля «Фіат Крома» із невідомих причин з'їжджає з дороги та врізається в дерево. У салоні авто, окрім водія, була жінка. Люди після удару вижили. Зараз вони під наглядом медиків районної лікарні. 32-річний водій в реанімації, жінка в хірургічному відділенні. На Острощині у великодні дні рибалки знайшли в річці тіло людини. Про моторошну знахідку люди повідомили відразу правоохоронців. На місцевому водоймищі селища Грозваш, що в Острозькому районі, люди рибалили. Та замість риби вони натрапили на тіло людини. Близько 1:30 ночі до Острозького міського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що неподалік села Розваш Острозького району у річці Горинь виявлено тіло невідомого чоловіка. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок механічної асфіксії. Спільними зусиллями селян та міліціонерів тіло чоловіка дістали, уже згодом з'ясувалося, загиблий – це 32-річний острожанин. Востаннє рідні бачили його ще минулої суботи. Експерти на тілі чоловіка ознак насильницької смерті не знайшли, а обставини його загибелі оперативники ще з'ясовують. У сільських радах на Рівненщині незаконно роздавали землі. Орієнтовна сума, яку підрахували правоохоронці за кілька років, досягає 500 000 гривень. Справою зайнялися контролюючі органи. Прокурори виявили злочинну схему розкрадання земель в області. Посадовці це здійснювали шляхом фальсифікації офіційних документів. Відомо про 4 роки такої діяльності. Вони підроблювали та видавали низку витягів із рішень сільради про передачу приватну власність громадянам 31 земельної ділянки загальною площею більше 7 гектарів. Через злочинні оборудки з землею державі заподіяно збитків на суму понад 500 000 гривень. За даним фактом, органами прокуратури Рівненської області розпочато досудове розслідування. За статтями зловживання владою, що спричинило тяжкі наслідки, та службове підроблення. Справою займається слідчі обласного управління міліції. І на сам кінець статистика. За останню добу на території області працівники ДАІС зареєстрували 4 ДТП, в яких 2 особи загинули та 6 отримали ушкоджені. Незаконне заволодіння транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 56 разів, а 12 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області минулої доби зареєструвала 4 пожежі. Також стався один нещасний випадок. На сьогодні це все. Більше важливих новин цілодобово на сайті телеканалу, там же розміщені усі наші контакти. Тож, якщо маєте цікаву інформацію та бажаєте з нею поділитися, звертайтеся. Я вам дякую за довіру і до зустрічі в ефірі.